Це кадри пожежі, яка виникла на сміттєзвалищі поблизу села Бармаки Рівненського району. Загоряння сталося вчора близько 17-ї години, повідомив речник служби порятунку області Дмитро Мельник. За його словами, вогонь розкинувся через сильні пориви вітру. Відтак дим швидко дістався Рівного та навколишніх сіл, зокрема Бармаків. Задимлення відчувалося і сьогодні зранку, розповіла Суспільному бармаківчанка Любов. Сильний дим був. І вранці перед ранком теж сильний запах був, бо було вікно відкрите в хаті, то просто все затягнуло в хату. Я спочатку всі вікна закрила, бо хмара йшла, то позакривала. От, так не відчувалося. Вранці тут до світа то дуже чути було, дуже просто так прокинулася від цього запаху. Зразу вітер був на Бармаки, потім вітер перейшов так на Шпанів, туди на льонокомбінат, на ту сторону. Угу. То ввечері вже в нас вітру так не було, диму не було, але як був дим, то не було чим дихати. За інформацією ДСНС, на місці пожежі працювали 6 автоцистерн Рівненського міського гарнізону, а також техніка місцевих пожежних команд та комунального підприємства КАТП-1728, на балансі якого перебуває сміттєзвалище. Задіяли для ліквідації займання і тактичного робота. Пожежу вдалося локалізувати близько 21:30, повідомляє прес-служба рятувальників. Складність гасіння пожежі полягала в сильних поривах вітру, великим горючим навантаженням, а також відсутністю необхідної кількості води для цілей пожежогасіння на даному підприємстві. Було прийнято рішення для підвозу води з міської водомережі пожежних гідрантів міста Рівне. Сьогодні зранку Суспільне побачило, що осередків відкритого вогню немає. Є ділянки, де спостерігається тління, які рятувальники заливають водою. За словами речника служби порятунку Дмитра Мельника, бійці ДСНС чергуватимуть на сміттєзвалище до остаточної ліквідації пожежі. Причину займання, за його словами, встановлюватиме поліція. Водночас, як повідомили на фейсбук-сторінці КТП-1728 з посиланням на начальника полігону побутових відходів Сергія Гуменюка, ймовірно, пожежа виникла внаслідок самозаймання газу метану, який накопичився під відходами внаслідок їх розкладання. Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк, Суспільне, новини Рівне.